Волонтери, міжнародники та представники Українського державного університету науки і технологій. Всі вони зібралися у Дніпрі, аби підписати меморандум про співпрацю. Так спільними зусиллями допомагатимуть переселенцям і підприємцям, створюватимуть робочі місця. Меморандум передбачає обладнання гуртожитків, надання допомоги переселенцям у вигляді техніки, у вигляді меблів. У нас на території нашого університету, в наших гуртожитках, мешкає понад 500 тимчасово переміщених осіб. Серед гостей – міжнародний фонд з міста Кельн. Його представники кажуть, посилюватимуть гуманітарну допомогу, підтримуватимуть медицину та освіту. А нині ж розробляють перші спільні проєкти. Діти Дніпропетровщини, тобто Дніпра, з дітьми зі школами НРВІ, тобто Нордрейн-Вестфалії і Кельну, можуть побачити, які дітки там, які там. Я впевнена, що дітки з задоволенням хотіли також німецьку вчити, хотіли з німцями співпрацювати. До підписання меморандуму долучилися і 8 українських благодійних організацій, деякі вже співпрацюють з університетом. Залучають до волонтерства студентів і допомагають переселенцям здобути освіту в нашому місті. Також ми спілкуємося з військовослужбовцями, ті, хто звільнився з лав, ті, хто у лавах, ті, хто йде. Вони теж мають можливість тут навчатися, і наша допомога військовим йде на фронт, на передову. А інформацію, яку ми до них доносимо, що можливість є тут з пільгами навчатись, це вже друга місія. Не лише готувалися до майбутніх проєктів, а й підбивали підсумки попередньої співпраці з іноземними партнерами. Ми співпрацюємо з перших днів війни. Благодійний німецький фонд «Синьо-жовтий хрест» дуже нам допомагає. Ми співпрацюємо з переселенцями, ми співпрацюємо з хлопцями. Це постійна допомога у вигляді їжі, одежі, медичних препаратів, генераторів. І тепер усі учасники меморандуму планують розширити перелік спільних проєктів. Допомагатимуть і цивільним, і військовим. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».